Ранок військовослужбовців 79-ї десантно-штурмової бригади почався з занять на повітряно-десантному комплексі частини. Далі – відпрацювання методики завантаження в літальний апарат та десантування з нього. До полігону дістались пішим маршем. На полігоні навчальні стрільби, інженерна підготовка та домедична допомога. Військовослужбовець із позивним «Мультон» говорить, правильне накладання турнікету самому собі може врятувати життя. Голову не піднімає. Голову не піднімає. Вправа 3М укладання жгута на бідро. Переводимо до дії жгут, надіваємо, натягуємо. Поранення в ногу, там, осколочне, кульове. Заняття 2-3 рази в неділю є. І медицина. Да, медицина. Відпрацьовують стрільбу по мішенях. Командир відділення Валерій говорить, навчальні стрільби допомагають відпрацьовувати точність. В даний момент проходить курс стрільби по мішеням з різних розстояній. Відділення, я питаюся, якби уразити мішені на різних відстанях. Ну, проходить доволі таки часто. Зараз у нас проходить РТСЗ, це ротні тактичні стройові заняття, підготовка до ротних тактичних навчань. Особовий склад відпрацював інженерну підготовку. Виробляли запал та підривали тротилову шашку. Військовослужбовець Віталій говорить, у бойових умовах це вміння необхідне. Працювали в двойках, в парах, тобі ж одні прикривають, другі підривають. І відхід від місця підриву. Є особовий склад, який залучається в перший раз до таких занять. Всі справились, цілі, здорові. Миколаївські десантники постійно вдосконалюють свої навички, говорить пресофіцер 79-ї бригади Олександр Молодцов. Всі наші заняття проходять в умовах задимлення, тобто це і медицина, і приведення зброї до нормального бою, і методика дії в пішому порядку, і відпрацювання вправ стрільб. Особливо додає такий нюанс, що це все зроблено після того, як десантники зробили кількакілометровий марш зі повним спорядженням, з протигазами, з рюкзаками, зі своєю штатною зброєю, з індивідуальною зброєю і колективним озброєнням. Тобто це все переносилось на своїх плечах. Це все разом з цим долалися пересічені ділянки місцевості. Це вже потім ми закріплюємо ці всі знання от безпосередньо тут, в навчальних місцях полігону. Частина ротних занять відбувається також вночі. Валентина Гурова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.